На 7/7 пригоди всім. Надзвичайна подія в тилу росіян. Бавовна дісталася Айпетрі. Тимчасово окуповану гору в українському Криму росіяни намагалися використовувати як базу протиповітряної оборони. Ну і, власне, ось кадри, які ви просто зараз побачите, приблизно де розташовуються ці радари. Що можна сказати щодо цих спроб використовувати цей регіон як базу для протиповітряної оборони? Ні тут та била мальчики в трусиках. Ось що відповідають їм, цим мальчикам, невідомі добродії, які відправили по Айпетрі 6 крилатих ракет. Як результат, територія військової частини зазнала пошкоджень, знищено командира цієї військової частини. Номер є 85683. Звати цього персонажа було Олександр Кулаков. І також знищено ще одного непрошеного відвідувача Криму в російській військовій формі. Крім того, окрім ліквідованих окупантів, є іще і поранені. Їхня кількість наразі уточнюється. Ну, власне, кілька слів про те, як все почалося. У понеділок, 13 травня, близько 6 ранку, коли всім якраз потрібно було вставати на роботу, кілька ракет, ймовірно, Storm Shadow, атакували військову частину 85683. Здається, називається 3-й полк російської протиповітряної оборони. І от, власне, цю військову частину на горі Айпетрі в тимчасово окупованому Криму, туди прилетіли ракети. Першими про це повідомили Астра. Повідомили вони з посиланням на джерела в екстрених службах тимчасово окупованого регіону. На горі розташована оця от секретна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку так званих Вооружених сил Росії. Оці радари Південного берега, які ми демонстрували трохи раніше, можемо ще раз показати. Це, в принципі, найвідоміший військовий об'єкт у цьому районі, який має назву Велика Ялта. І ще за радянських часів на вершині гори Айпетрі було створено радіотехнічний центр дальньої розвідки і наведення військ протиповітряної оборони. Так воно називалось тоді. Після розпаду Совка радарами оперувала 40-ва радіотехнічна бригада повітряних сил України. Ну а після вторгнення росіян до Криму у 2014 році окупанти сформували тут підрозділ 3-го радіочастотного полку воєнно-космічних сил Російської Федерації, як вони це називають. Під цими куполами, які ви бачите просто зараз, ховаються або ховалися радіолокаційні комплекси. Ми, звісно ж, чекаємо на офіційні підтвердження, на супутникові знімки, на кадри очевидців, якщо там досі когось кудись допускають до тих об'єктів. Але що точно відомо, що вони там були, ці радіолокаційні комплекси. І, по-друге, там облаштовано військове містечко для тих, хто, власне, обслуговує ці об'єкти, для російських ППОшників.